В одному із районних центрів співробітники Державної служби боротьби з економічною злочинністю затримали за підозрою у вимаганні та отриманні неправомірної вигоди міського голову. Міський голова одного з районних центрів на Тернопільщині вимагав та отримав неправомірну вигоду за дозволом на розміщення атракціону під час святкування Дня міста. За дану послугу міський голова запросив винагороду у сумі 3000 гривень. Здійснити оборудку завадили оперативники. Чиновника затримали на гарячому під час отримання неправомірної вигоди 2200 гривень та 100 доларів США. Міліціонери вилучили отримані ним кошти. Міського голову затримали. Відомості про вказане правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368. В міському голові обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту цілодобово. Санкція статті, яку інкримінують чиновнику, передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Триває досудове слідство.